Павук – це символ створення світу та роду, розповів майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк. Прадавніми оберегами та їх виготовленням чоловік зацікавився давно, а потім набуті навички став передавати іншим людям, котрі цікавляться українськими звичаями і традиціями. У українців, як ми знаємо, ялинки не було, але були свої різні речі. Такі самим головним був атрибутом різдвяно-новорічних свят – це дідух. Ну і другий, який люди знають, це павук. Павук – це є отой образ різдвяної зірки. Ще кажуть в народі, павук приносить вість. Вість про те, що світ уже створений. Солому, яка потрібна для виготовлення павука оберега, Олексій з дружиною вирощують власноруч. Або солома для виробів, або хліб на столі. Тобто чому? Солома для виробів – це вона повинна бути зелена, недозріла. Тобто ми беремо її тоді, коли вона перецвіла. Коли вже зерно визріє, то воно ламке стає, воно гнеться, ну немає такого естетичного вигляду. Людмила Заліщук, учасниця та співорганізатор майстер-класу, розповіла, що павук у її оселі є не лише оберегом, але й розважає та забавляє маленьку донечку Мирославу, яка із захопленням роздивляється химерні візерунки на стелі, створені казковим павучком. Якщо людина вона прагне духовності, вона буде цю духовність своє життя навіть закликати. Такі речі, я думаю, що вони все-таки несуть позитив, тому що, чесно, вдома в мене вже багато років висить той, скільки 5 років вже висить той перший павучок. Він ще не розламався. Я думаю, що немає в мене вдома так багато цієї негативної енергетики, або він поступово-поступово її накопичує, і він ціленький у мене. І другий павучок у мене у вигляді зірки, він теж цілий. Організатори та учасники майстер-класу не лише відроджують українські традиції, але й передають своїм дітям і онукам, навчаючись створювати гарні і корисні речі власними руками. У нас в каждой комнате висит этот паук, и мы придерживаемся таких же традиций, как говорит Алексей. То есть паук, он накапливает энергию, то есть забирает негативную энергию, которая каким-то образом все равно у нас возникает в наших помещениях. И по истечению года мы обновляем каждый раз. То есть это у нас уже четвертый год, как мы делаем пауков. Обычно мы делаем всей семьей. Зробити павука може кожен. Для цього потрібно бажання, солома та нитка – червоного, жовтого або ж нейтрального кольору. Він оберігатиме оселю до наступного нового року, вбираючи негативну енергію та наповнюючи дім гармонією і затишком. Таміла Нестерук, Максим Возний. Новини Житомирщини.